приїхала американська гуманітарна допомога для людей, які залишились в сірій зоні. Угу. Зараз ми перегружаємо з машини в той бус, який повезе це, угу, для мешканців. Угу. Bird of Light, Ukraine. Птах світла, Україна. Інформація, куди можна, куди не можна їхати. Куди пустять, і повинен бути супровід. Бо без супроводу нас просто тормознуть на блокпосту і завернуть назад. І там був, можливо, Черський, там якісь такі деталі, з якими, наприклад, ми справимося, а інші не справляться, незважаючи ні на ніду. Добрий ранок, ми з України. Дуже дякуємо благодійному фонду «Так, світла, Україна» та гуманітарний штаб Чернігівської обласної військової адміністрації за надану гуманітарну допомогу. Там, смотрите, там очень хороший набор. Там и продукты, и химия, и порошок, и влажные салфетки по максимуму. Сейчас, и мука, и это, там, ну, хватит. Доброго дня. Ходіть, поможемо вам. А, давайте, спасибо, ми доберемо. Получиться? Да, спасибо. Тримайте. Спасибо. І ви тримайтесь. Спасибо. Ми вам принесли гуманітарну допомогу. Так, ви, так, давайте ми занесемо. Вам, я смотрю, вам неудобно ходити. А ваша сусідка є? Та є, вона, я вже туди пішла. Аккуратненько. Да, я все пишу, но я не заражаюсь. Так, это вам помощь. Да, там много, там все, вам хватит, ну, не знаю как. Главное, не болейте. Скоро у нас перемога буде, вся в Україні. Ми тільки на це надіємося. Все буде добре. Спасибо. Гуманітарочку вам принесли. Спасибо. Все буде добре? Як ви себе чувствуєте? Чувствуєте себе так? А як уже в цих годах чувствувати? Все буде добре. Ще ж так, слава Богу, що ще. Так, тримайте. Куди вам занести її? Куди? На кухню? Спасибо. На кухню? На... А ви потім потихонечку розбирювати її. Що скоро буде перемога, все буде добре. Підніми, щоб показати, скільки воно. Середній. Да. Вес этого пакета составляет килограмм 45-50. А у вас? Ну, я пенсионер. С кем вы живете? С сестрой. Да? Одной, она на 10 лет старше меня. Так, она... вы донесете гуманитарную помощь или нет? Он вам поможет. Тут тяжелый. Сможете? Смогу. Точно? Да. Точно. Как, ну, вот вы в магазин хоть ходите, да? Как вам? Да. На Сокол ходим. На Сокол? Ну, пішком. Пішком. Я а в город пішком буває. Ну, буває. Тому зараз, да. 100 гривень. Ну, немножко вам помощь. Так, берегите себя. Сестра с вами живет, да? Да. Все, вот вам
помощь. Ну, ее разбомбили, меня нет. Вот это же мое сейчас. Все, тогда помощь вам. Тримаемся. Так товарищ вот скучает здесь, чтобы, наверное, оставил. А, это он ходит вот это. Это он ходит, кто его примет? Откармливаете его? Так, тогда это вам. Вы, спасибо я большое. Кажу, допомога від наших друзів. Спасибо з Америки. Тобто я маю надію, що вам трошки це допоможе. Та не тягайте, це вже ваші мужчини. Так, завалюється. Тримайте, будьте здорові. Перший день війни, от три дома. Граєшся? Це вже допомога родителям, поки ти граєшся. Потім, бачиш, прибирають, не лежать, не лежать, не так надіваються, так, а все сроки, так, молодці, хазяїв, так? Да. Ромчик, а скільки тобі очки? Покажи, покажи, сколько. Отак или отак? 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 Или отак? Наверное, що не те. А сколько лет? Вот. Отак, чотири рочки. Що ти взрослий? Да, мужчина. Що ти, автомат сілігу чи це? На майбутнє ЗСУ. А пісню спой пісню, яку ми поїли. Тіка ворожа. На Україна перемога. А де ваші мужики? Дома. Доброго. Да, на свете, ті мужики позовуть. Ну, вон, сейчас почувую вам. От ты красава! Ну, не то, что выдает правительство Украины. Да, это мы сами. Там большие, хорошие, на семью с 3-4 человек, один пакет. Да. Поэтому просьба по представителю от одной семьи. Да, не вопрос. Так, вот это бабушка делает. Кто? Бабушка, давайте пенсионеров пропустим вперед, пошло вот. Мы сейчас берем. Мы молодые. А пенсионеры пойдут. Я сейчас Галка буду драть. Привет. Ну надо что-то Я на увазі місцева держава, усього почали. У вас є ОТГ, правильно? До речі, так. ОТГ? Міські селищні ради, три представники селищних рад, председателі селищних рад. Вони в курсі діла, де брати цю гуманітарну допомогу. І вони мають за це. А що ж ви їх вибираєте? Що ви їх вибираєте? Я вибираю, ми знаємо. А, я не при чому, це хтось, так? Піонерам. Я от дітей, от синовей, от дочерей. Огромне вам спасибо. Пусть вас хранить Бог. Извините, що на русском языке, на не українському. И не просто хранит Бог, и все чистые, и пречистые, и благословил вас, и спасибо, дякую. Спасибо, и спасибо. Дякую. Виталий, ты чув? Спасибо. Дуже приятно. Дякуємо. Приїжджайте дякую. І не забувайте. Ми не забуваємо. Велика вдяка. Очень тяжело просто сейчас, много обездоленных, много, мы сейчас были в Чугуеве. Буквально час назад. У людей полностью разбитые дома. У вас, слава Богу,
относительно целое все. Чугуеве ситуация посложнее, особенно военный городок. Люди снимают, пенсионеры снимают какие-то квартиры со свои деньги. Мы надеемся, что сейчас с нашими партнерами найдем вариант, как решить эти вопросы, облегчить людям эту жизнь хоть каким-то образом. Есть фонды международные, которые готовы нам способствовать. Весь мир, в принципе, нас поддерживает. Наша задача – объединиться и идти до перемоги. Слава Украине!